Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до ефіру Суспільного, до програми «Між нами». Ну, а власне, як долучатись можна? За допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 16 листопада запорізька кіберполіція виявила незаконну діяльність інтернет-шахраїв. Аферисти займалися продажем неіснуючих медичних товарів. Головна умова продажу – повна передоплата. Потім ошуканих громадян блокували, додавши до чорного списку. При цьому товар їм не відправляли. Про це повідомили в управлінні Нацполіції Запорізької області. Як не натрапити на шахраїв, купуючи товар в інтернеті, та чи завжди зручність і доступність – це гарантія безпеки. З нами в студії сьогодні Едуард Пакета, головний спеціаліст управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Вітаємо вас. Добрий день. І також з нами сьогодні Гівіт Занзава, адвокат, і юрист. Вам доброго дня. Юрист. Отож, почнемо все ж таки з того, що перш за все, на що необхідно звертати увагу, якщо ми вирішили купити товар в інтернеті? Ну, перш за все, слід проаналізувати продавця. Краще за все, це якщо нам вдасться знайти його ідентифікаційний код, неважно, юридична особа або ФОП. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань треба перевірити, чи не знаходиться така особа в стані припинення. Також щодо можна проаналізувати вартість товарів, пропозиції, якщо вона бачається взагалі нереальною, то тоді можуть виникати певні ризики того, що ви зіштовхнетеся з шахраєм. Також умови передоплати. Якщо вимагається 100% передоплата, то також бачаються певні ризики. Взагалі умова передоплати не є такою, що вбачається незаконною, проте ну, вона певні ризики все ж таки може викликати. Має право продавати товар через інтернет лише юридична особа? Юридична особа та фізична особа-підприємець. Саме тоді здійснюється роздрібна торгівля, і тоді для споживача виникають гарантії, передбачені Законом України про захист прав споживачів. І якщо немає, це гарантій ніяких немає? Це просто договір між фізичними особами, цивільно-правовий, і все. Треба якісь теж папери тоді вимагати або щоб заключити, якщо, наприклад, товар цінний і коштує там 10 тисяч, і в результаті може виникнути потім проблема. Взагалі, довір може заключатися без письмової форми. Письмова форма, вона обов'язкова, якщо це, наприклад, довір між юридичними особами, між фізичною та юридичною особою, або між фізичними особами, ну, коли продавець ФОП, звичайно ж, може укладатися усно за двох випадків. Якщо це його вартість не перевищує, якщо не помиляюсь, 340 гривень товару, або якщо довір виконується, ну, повністю здійснюється в момент його виконання, тобто йде отримання товару та передача товару. Якщо великого проміжку часу немає, то тоді письмова форма, вона не обов'язкова. А чи має бути товарний чек у товара, якщо звичайно, ми придбали його через товарний інтернет? Чек. Як про товарний чек ми говоримо, коли це фізична особа-підприємець. Вона виписує товарний чек. А якщо це юридична особа, там мова йде про накладні. Як правильно він має бути оформлений, чек? Там зазначається інформація про продавця, його ідентифікаційний код, адреса здійснення діяльності. Якщо це ФОП, то це місце проживання, місце реєстрації. Ну, інші дані. Ціна і дата здійснення розрахунку. Щодо гарантійних ось листів, власне, чеки можуть бути, власне, як аналогія гарантійного? Чи потрібно обов'язково виписувати чек, гарантійний талон? Що взагалі повинно бути у покупці, у вже покупця на руках, окрім товару? Якщо товар складнопобутовий, то на нього має бути до товару має бути доданий гарантійний талон належним чином оформлений. Тому що згідно 8 статті Закону України про захист прав споживачів, на протязі гарантійного терміну споживач має право звернутися, ну, у разі виявлення недоліків в процесі експлуатації, має право звернутися до авторизованого сервісного центру, до продавця чи до виробника з вимогою про безоплатне усунення недоліків. Ну, в цьому випадку необхідно пред'явити гарантійний талон
та розрахунковий документ. Що робити, якщо, наприклад, в гарантійному сервісі не хочуть приймати цей товар? Тому що кажуть, ну він десь там в Києві, їдьте до Києва і саме там все робіть. Споживач на підставі частини 3 статті 8 Закону України про захист прав споживачів має право звернутися в 3 місця для організації проведення гарантійного ремонту. Це безпосередньо магазин, якому він був придбаний, даний товар, до виробника чи в авторизований сервісний центр. Якщо немає в місті, де проживає споживач авторизованого сервісного центру, він може звернутися в магазин і здати дану техніку, даний товар, для того, щоб безпосередньо робітники магазину організували проведення гарантійного ремонту. Гарантійний лист, там обов'язково повинна бути вказана дата, наскільки він розрахований, на рік, на 24 місяці. Якщо це 3 місяці, це законно? Якщо інформація про гарантійний термін на виріб була доведена до споживача до моменту прийняття рішення про придбання товару, і споживач погодився з цим, то це законно. В законі сказано, що якщо гарантійний термін складає той термін, заявлений про виробником чи продавцем, а якщо цей термін не заявлено ні в якій документації супровідній та не проінформовано споживача, то гарантійний з питаннями якості споживач має право звернутися на протязі 2 років. Крім того, в гарантійному талоні також можуть зазначатися строк, протягом якого повинні бути усунуті недоліки. Відповідно до закону це 14 днів, проте трапляються випадки, коли може бути продовжений. І саме в цей час продавець, ну або особа, яка усуває недоліки, повинна вкластися. За яких умов ми маємо право повернути або міняти товар? Належний, чи неналежний якості? І чи кожен товар можна повернути? Дивіться, якщо це товар неналежної якості, тут діє гарантійний строк. Якщо належної якості, тут 2 тижні. І то за певних умов, якщо товар не використовувався, якщо він товарний вигляд, сохранився в нього, етикетки не зірвані. В такому разі ми маємо право. Тоді як перевірити товар на якість? Але не весь товар належної якості можна повернути згідно на підставі статті 9 частини 1. Є перелік товарів належної якості, який не підлягає поверненню ні в якому разі. Цей перелік затверджений постановою Кабінету міністрів номер 172 від 19.03.1994 року, він вичерпний, і якби там є перелік товарів, які неможливо поміняти. Крім цього, ще в Законі України про захист прав споживачів є окремі випадки, в самому законі, коли зазначаються, це стаття 13, там договори купівлі-продажу укладені на відстані. Там такі випадки, коли, наприклад, товар виготовлювався на замовлення покупця, і що його буде важко реалізувати іншому продавцю, або він знижиться в вартості, або якщо ціна товару залежить від котировок на фінансовому ринці, тоді також розірвання договору та повернення коштів неможливе. І щодо товарів, які були придбані дистанційно, чи в інтернет-магазинах, гарантійний термін та термін 14 днів, які можна обміняти якісний товар, починається не з дня замовлення або придбання, дня оплати, а з дня отримання. Тобто, якщо в кур'єрської служби є вже зафіксовано, що людина прийшла, це якраз від тієї дати і починається ці 14 днів. Не прийшла, а коли передала гроші. Да, треба чітко розуміти, коли довір закінчить. І передали товар в руки. З цього дня починається. Якщо, наприклад, це товар... З наступного дня. З наступного. Більше 14 днів він може їхати, наприклад, до іншого міста? Спеціально так... Розрахована логістика, що за 14 днів людина отримала, але не встигла товар доїхати. Або, наприклад, покупець 14 днів не приходить до, знову ж таки, кур'єрської служби, щоб отримати знову свій товар. Для покупця починає відлік 14 днів починається наступний день з дня отримання. Таких випадків не було, коли 14 днів товар... Не зрозуміло, де знаходиться.
Неважливо, де знаходиться, важливо ось ці умови, що він не використовувався, зберіг товарний вигляд, і що саме в ці 14 днів покупець він повинен вкластися, якщо це, наприклад, знову-таки повернення поштою, він повинен в ці 14 днів з'явитися та передати саме перевізникові товар. Скільки днів він буде їхати до покупця, це вже не регулюється цими 14 днями. 14. А що робити в тому випадку, якщо ми повернули товар, а гроші за нього нам не повернули? Ну, взагалі повинні повернути. Якщо ні, то це вже цивільно-правовий спір. Судові відносини можуть виникати. Йти до суду, подавати позов, надавати докази того, що дійсно у вас були довірні відносини, ви придбали товар, у вас... Взагалі, коли ви повертаєте товар, ви повинні повернути сам товар, чек, гарантійний талон, технічний паспорт, коробку, в якому був товар. Якщо ви вважаєте, що є певні ризики, що вам не повернуть кошти, то тоді зафіксуйте ці документи, зробіть фотографії, щоб якщо виникли судові відносини, ви могли довести це суду та надати відповідні докази. Ось давайте детальніше. Знову ж таки, мені не сподобався товар. Я його прийшов, відправив, все, що було, все відправив. Так. Наступні дії, які мої. Я чекаю 14 днів. Продавець, він повинен повернути гроші або одразу, а якщо одразу не може, протягом 7 днів. Якщо цього немає? Це, знову ж таки, цивільно-правовий спір, йдіть до суду, звертатися до захисту прав споживачів служби. Писати потрібно якісь заяви. Так, але треба звернути увагу, що, як попередньо було сказано, що для того, щоб написати заяву в будь-який контролюючий орган, необхідно вказати дані про суб'єкта господарювання та місце здійснення, фактичне місце здійснення його діяльності. На сьогоднішній день така значна частина скарг на порушення законодавства при реалізації, при покупці товарів через інтернет-магазини, неможливо допомогти споживачеві тільки з одної причини, що неможливо встановити місце здійснення діяльності. Тобто нема адреси, на яку треба виходити, щоб здійснити перевірку. Це насправді не лише перевірки стосуються, а й навіть подання позову, тому що буде незрозуміло, до кого подавати позов, тому що дехто веде таку діяльність, що навіть при отриманні чеку ви в ньому не знайдете інформацію щодо ідентифікаційного коду такої особи, юридичної або ФОП, неважливо, місця здійснення діяльності. Тому перш за все перевіряйте саме чеки, якщо в ньому, коли ви отримуєте товар, якщо є певні ризики, не зазначена ця інформація, вам просто ні з ким буде судитися. Тому повертати такий товар і купляти в нього в осіб, які офіційно нормально ведуть підприємницьку діяльність. За чий рахунок буде ось ця вся судова тяганина? Там, здається, без судового збору, якщо я не помиляюся. Для споживача без судового. Тому, в принципі, може мова йти про певні експертизи, якщо будуть призначені ці експертизи, їх вартість буде покладена на відповідача, якщо він буде визнаний невинним, якщо він програє справу в суді. А наскільки взагалі за часом може розтягнутися справа в суді? В нас встановлені процесуальні строки, проте часто вони не дотримуються, тому так важко сказати, наскільки розтягнеться. Повертаючись до товару в інтернеті, якщо людині дуже щось сподобалось, але майже немає ніякої інформації. Власне, чи законно так на сайтах розміщувати якусь продукцію, не знаючи, скільки там грамів, або не знаючи якихось технічних характеристик цього продукту. Власне, продавець повинен зазначати в інтернеті якусь інформацію, як це ми можемо зробити, підійти до будь-якого в магазині товару і прочитати або склад, або технічні характеристики? Щодо товару я не зустрічав, чесно кажучи, таких вимог. Він, якщо це інтернет-сторінка, зобов'язаний розмістити інформацію про себе. Як він викласть товар, мабуть, це вже залежить лише від нього. Чи можна якось тоді продавцеві написати, чи має право покупець писати продавцю, щоб той надіслав зворотній... Звичайно, це його заінтересованість. Якщо він
Дивіться, він же повертає товар, або обмінює, або повертає, якщо він йому чомусь не підійшов, наприклад, за вагою, за розміром. І якщо він заздалегідь вбачає, що в цьому може виникнути проблема, спочатку треба уточнити цю інформацію, щоб потім не звертатися з вимогою про обмін або повернення товару. Ну, така інформація, як правило, не скривається, тому... Я завжди, куди не заходив, бачив. Ну, можливо, це продукція взагалі-то конфіскати. Ну, це один з показників того, що продавець може бути ненадійним насправді. Якщо просто виставляються фотографії товарів і жодної інформації про це, то про них, то це все робиться на швидку руку, аби отримати оплату та не відіслати товар. Ну, я вважаю, що це так. Багато хто із наших слухачів і глядачів, той, хто купує в інтернеті, мабуть, стикався з такою схемою, коли продавець пропонує за товар сплатити всю суму 100%. Mm-hmm. Чи правильно це? Чи існують інші якісь варіанти? Заборон немає. Якщо це умова, якщо ви до неї приєднуєтеся, ви ж самі вирішуєте купувати, не купувати, приєднуватися до умов чи ні. Заборони немає, проте краще за все це накладним платежом здійснювати. Доставили товар на пошту, ви його оглянули, обов'язково оглянули, щоб потім не було проблем з пред'явленням вимог, хто саме винуватий в пошкодженні товару, чи дійсно взагалі в упаковці знаходиться товар. І вже потім його оплачуєте. Тобто така ситуація, якщо не переглянув на пошті за товар, прийшов додому, глянув, а там не те, то вже починаються проблеми у покупця. Є певні ризики. Може скластися ситуація, коли важко довести, що це не ви прийшли і пошкодили товар. Також взагалі щодо відшкодування вартості, наприклад, за доставку товару кур'єром, тут найважливішим, мабуть, моментом є оціночна вартість товару. Бо коли ви відправляєте поштою, продавець він зазначає цю вартість. І саме в межах цієї вартості і буде відшкодовуватися. Тому, щоб такий ризик не переходив на вас, ви оглядаєте товар. На ньому, якщо є пошкодження, то відповідний акт робиться, ставиться штамп, що товар з пошкодженням. І тоді вже це... Головна біль самого продавця, тому що ви ще не купили товар, у вас не виникає жодних прав та обов'язків. І він саме повинен доводити та має право на отримання компенсації за цей товар, якщо дійсно перевізник пошкодив його під час транспортування. І ось цю компенсацію він буде отримувати саме в межах заявленої вартості цього товару. Тобто, коли ви звертаєтеся до служби зв'язку, пошти, то ви приєднуєтеся до їх правил, якими врегульовані відносини, підписуючи накладну. І там зазначається саме про цю оціночну вартість товару. Якщо занадто велика вартість товару, наприклад, більше 50 тисяч гривень, то навіть представник її може оглядати, запросити вас, підтверджуючи документи на цей товар. Дуже багато людей, коли користуються поштою, ось цю оціночну суму враховують 200-300 гривень, хоча продукція інколи буває за 5 тисяч гривень. Це на особовість. Ситуацій в Україні дуже багато було, коли у одній пошти було затоплення приміщення, і там продукція вся затопилася і вже була непригодна. Інша ситуація, коли дуже багато продукції було або потрапило в ДТП і розбросані були по дорозі, або взагалі був там згоріла продукція. Що ось тут робити, якщо людина вже заплатила 100%? І тут вже проблема у службі доставки. Ну, дивіться, це залежить від свідомості самого перевізника. Я взагалі зустрічав такий випадок, коли в одній пошті там пожежа була, і вони самі заявили, що компенсують вартість усіх товарів, які знаходилися на цьому відділенні. Проте ніяк ви не зобов'яжете самі. Ви висловлюєте претензію письмово. Якщо на неї не реагують, ви йдете до суду та доводите вже в позовному провадженні. Лише так. Чи можна повернути товар, якщо він придбаний за подарунковим сертифікатом? Це залежить, подарункові сертифікати законом не врегульовані. Це залежить від правил тієї компанії, яка видає такі подарункові сертифікати. Як правило, я зустрічав таку умову, що якщо, наприклад, подарунковий сертифікат, він не охоплює всю вартість товару, там лише якась сума, і ви доплатили, то тоді лише ця доплата вам повертається. Сам же грошовий еквівалент на сертифікат, він не повертається, тому що ви свої гроші не влажували.
Або кошти переводяться у вигляді бонусів на карточку бонусну, і споживач має право придбати не отримані коштів, а на цю суму придбати другий товар з асортименту мережі. Чи можна замінити товар? Замінити якісний чи не якісний? Якщо людина купила телефон, але щось в цьому телефоні не те відправити, і щоб такий же ж телефон продавець знов-таки надіслав. Ну, якщо ви з дотриманням вимог статті 9, що товар не був у використанні, це якісний товар, то можливо. Дивіться, взагалі в законі про захист прав споживачів, там спочатку у вас виникає право на обмін товару, і лише потім виникає право на повернення товару. Хоча в нас суспільство так вважає, що ми завжди маємо право повернути товар. Я розумію, чому це так відбувається. Тому що ви, коли обмінюєте товар, ви кажете, що він, наприклад, мені за кольором не підійшов, або там за фасоном, за габаритами. Вам говорять, добре, в нас є аналогічні товари, наприклад, іншого кольору. Ну, ви просто можете сказати, ні, знаєте, ці кольори мені також не підходять, тому давайте все-таки я просто поверну товар. І якщо ви вкладаєтесь в ці 2 тижні, то тоді вам ніяк не можуть відмовити. Якщо ви не використовували товар, він не пошкоджений, тоді це залізна гарантія. І ще ви зазначали про те, що за законом є певний перелік товарів, які ми не можемо повернути. Що це за товари? Як правило, це товари... Значить, цей перелік товар належної якості, що не підлягають обміну, затверджений постановою Кабінету міністрів номер 172 від 19 березня 1994 року. В цей перелік входять продовольчі товари, лікарські препарати та засоби, предмети сангігієни. Також є перелік непродовольчих товарів, як правило, це індивідуального використання. Та товари, які були виготовлені на замовлення. Ну, якщо споживач відкриє третій додаток постанови Кабінету міністрів номер 172, він може ознайомитись детально з цим переліком. Наприклад, постільна білизна. Її повернути він не зможете. Також підпадає під цю постанову. Давайте ще раз тоді, знову ж таки, будуть вже висновки на завершення нашої програми. Що робити, якщо ані продукції, ані грошей не хочуть повертати людині, яка купила щось в інтернеті? Якщо продукція навіть не надійшла взагалі, так? Ну, це ознаки шахрайства. Тут повинні йти до поліції, писати заяву. Якщо часто... У відносинах між, коли виникає купівля-продаж, часто можуть сказати, що це цивільні відносини, йдіть до суду. Хоча якщо це залізні такі ознаки саме шахрайства, треба писати заяву про вчинений злочин. Коли потрібно йти до Держспоживслужби? В яких випадках? В випадках, коли порушується законодавство про захист прав споживачів, але є дані, які необхідні для проведення та вжиття заходів відповідного реагування. Насамперед, це назва суб'єкта господарювання, його адреса здійснення, фактична адреса здійснення господарської діяльності та документ, якщо підтверджує факт надання неякісної послуги або реалізації неякісного товару. Основних вимоги. І давайте тоді на завершення кожен з вас порадить, що робити, аби покупка в інтернеті була все ж таки позитивним настроєм, а негативним впливом на якусь ситуацію життєву? Ну, здійснювати покупки в перевірених інтернет-магазинах, читати відгуки. Не вносити 100% передоплату. Краще за все накладний платіж, тому що у вас навіть не виникають жодні зобов'язання, поки ви ще не здійснили оплату товару, тобто ви його ще не прийняли, а отже ви можете відмовитися. Та й все. Самостійно оглянути, обов'язково оглянути товар, тоді не буде ніяких ризиків. І тоді ви вже можете нормально скористуватися умовою щодо обміну або повернення товару. Ну що ж, на завершення нашої програми «Між нами» хотілося побажати всім слухачам і глядачам, щоб вони не боялися фіксувати всю переписку, фіксувати чеки, гарантійні листи і хоча б принаймні трішки за терміном їх тримати при собі, адже, можливо, це може бути якраз гарною надію для того, що ви повернете або продукцію, або свої гроші.
І нагадаємо, що сьогодні у рамках програми «Між нами» ми говорили про те, як не натрапити на шахраїв, купуючи товар в інтернеті, та про те, чи завжди зручність і доступність – це гарантія безпеки. З нами були Едуард Пакета, головний спеціаліст управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області, та Гевід Занзава, юрист. Дуже вам дякуємо. Дякую, все добре. Студія працювала Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».